This a takeover. So get your hands up for the power and the pussy. We don't give a fuck about haters like you. I seen it all my life and I cannot stand up. Won't give up. Насправді, Всесвіт Володаря Кільця ніколи не міг похизуватися хорошими ігровими проектами, заснованими на ньому. Хоч ігор було зроблено доволі багато, але жодна з них не піднялася вище позначки для фанатів серії. Тому до анонсу «Тінь Мордору» відносилися доволі скептично, але все ж з надіями на щось гідне уваги не тільки для фанатів серії, а й для пересічних геймерів. Чи виправдала гра покладені надії? Зараз розберемось. Події відносять нас в час десь між Хобітом та Володарем Кільця. Головний герой Таліон – слідопит, командир, котрий має сім'ю, жінку та сина, якого він навчає та готує до посвячення в слідопити. Цю частину історії нам поступово демонструють у вигляді флешбеків з елементами туторіалу. Ніби така собі сімейна ідилія, пташиний спів, сонячні промені, вітер куйовдить волосся головного героя. Можна було б пускати титри та дякувати гравцям за їхні кровно зароблені, але ні. Ідилію руйнують зеленодупі уруки, котрі сунули свого гудзика куди не треба. Таліона та його сім'ю поневолюють посіпаки Саурона та його вірний слуга Чорна Рука, котрий приносить їх в жертву, намагаючись прикликати в себе духа Келебрімбора, творця Кілець Влади. Але Довговухий, помиляючись, переселяється в Таліона, чим його воскрешає, даруючи йому нові вміння та силу. Все б нічого. Але Келебрімбор далеко не молодий, йому понад 3000 років. Тому він і підзабув усе, що відбувалося з ним за життя. Крокуючи сюжетною стежиною, ми будемо знаходити реліквії, котрі відновлюватимуть частину пам'яті Келебрімбора. А також будемо сіяти помсту. Без цього ж ніяк. Хоч сюжетна зав'язка не хизується чимось дуже оригінальним або закрученим, подача все ж на високому рівні. Під час тренувального двобою з власним сином, земляєм і пухом, нас вводять в основи місцевої бойової системи. Тут розробники не намагалися вигадати велосипеда, але лишень прикрасили старий як світ стиль певним шармом. Звісно, неможливо не порівняти з Assassin's Creed, у якого розробники запозичили все найкраще та додали частинку свого. Окрім знайомих нам контратак, захоплень, підкатів та добивань, розробники подарували гравцю кілька нових вмінь. Від масових ударів до жорстоких, але не менш видовищних покарань. Разом з Келебрімбором Таліон може нанести паралізуючий удар, котрий виведе ворога з ладу на декілька секунд та дозволить почергово наносити йому цілий град ударів, що виглядає досить круто. Також нам подарували ельфійський лук Келебрімбора з функцією уповільнення часу, котрий буде чудово гармоніювати з вміннями протагоніста. Всі ці деталі формують хорошу бойову систему, яка стане головною родзинкою гри, напевно, для кожного. Як би розробники не старалися, але, на жаль, в псевдовідкритому всесвіті гри немає чим зайняти себе. Ми можемо кинути виклик вождям, можемо вдертися на святкування якоїсь події або ж на дуель тих же вождів. При вбивстві одного з них випадають руни, котрі можна використати для апгрейду зброї або ж продати та купити покращення персонажа. Цікаво, що перед вбивством ми можемо провести допит ворога, тим самим дізнавшись про персонажів, котрі стоять над вождем, їхні недоліки та переваги. Тобто, аби перемагати найсильніших вождів, не потрібно з ними битися. Досить їх злякати, і вони стануть небоєздатними. Також по світу розкидані артефакти, опис яких на диво цікаво читати, та і тильдини. Це щось типу часинок пазлу, котрі при знаходженні всіх елементів сформують епічний малюнок на стіні. Ці дрібниці збирати досить приємно. Мало того, вони дають поінти для апгрейду персонажа, але до середини гри це може набриднути. Каменем спотикання стала новина, що для того, аби грати з максимальною якістю текстур, потрібно мати відеокарту на 8 ГБ. Що ж, тоді я багато чого не знаю про відеокарту нашого оглядача, але при максимальних налаштуваннях йому видавало плавну картинку. Піар, нічого більше. Сама графіка далеко не плюс гри. Виглядає приємно, але на фоні нещодавних релізів вона досить посередня. Middle-Earth Shadow of Mordor як маленька дитина, котра хоче, аби на неї звернули увагу та казали, яка вона особлива. Але окрім невеликих деталей, вона не сильно виділяється з сірої маси її одноліток. Гру спробувати варто кожному геймерові, але не всім вона буде до смаку. Однозначно найкраща гра по всесвіту Володаря Кільця, але не найкращий реліз цього року. Оцінка редакції 8 з 10. Писав текст та монтував твістем, начитував постал. Огляд виходить за підтримки Spiel.com.ua та OpenGamer.com.ua.